Богдан Біловіл шахами займається 6 років. Каже, в родині цим видом спорту захоплювався батько. На чемпіонаті України був капітаном нашої збірної. Я вважаю, що я добре справився зі своїм завданням. Я слідкував за нашими гравцями, казав результати і підтримував їх будь-який час. У 3-му турі класики ми зустрілися з нашим супротивником, командою з Івано-Франковська. Там були 2 фіналісти України, я теж фіналіст України. Не очікував, що стане чемпіоном України з «Рапіду» та «Бліцу» Роман Ярмоленко. На 100% ніколи не можна бути готовим. Ну, так хотілося, але щоб знати, як сказати, ми відчули, що треба вигравати, але трохи було обідно, могли другу зайняти. Ну і собі думали, що треба на швидких і на бліці зайняти більше. Колишніх суперників у інших чемпіонатах зустріла Анжеліка Ломакіна. Так, дуже багато суперників з полуфіналу до 12, з фіналу до 10 років. Валерій Семенов – тренер, який привіз нашу збірну на чемпіонат України. Говорить, команда почала перемагати після отримання бронзи у класичних шахах. Після першого виду програми «Шахи класика» діти стали командою. І у мене склалось враження, що вони непереможні, будемо так говорити. Тобто вони прониклись колективним духом боротьби. І плюс трішки звичайної спортивного щастя. Звичайно, я налаштовував на потрапляння до призової трійки. Це точно було. І на передматчевому тренуванні це було, коли ми обрали капітана. Миколаївська шахова школа часто показує високі результати. У минулому році аналогічна збірна стала чемпіоном України з бліцу. І для нас, як для міста Миколаєва, це не якась новинка, що наші діти стають чемпіонами. Просто черговий успіх. І на етапі вдосконалення цієї трійці – це Богдан Біловіл, Роман Ярмоленко і Анжеліка Ломакіна. Це черговий етап у їхній спортивній кар'єрі. На сьогодні Богдан Біловіл та Роман Ярмоленко в 11 років вже кандидати у майстри спорту. Анжеліка Ломакіна – першорозрядниця. Як зазначив тренер Валерій Семенов, незабаром і вона стане кандидаткою у майстри спорту. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.